Лазні, пральні комплекси, а також подаруночки, паски та великодні яєчка відправляться нашим захисникам на фронт, завдяки яким ми можемо зустрічати Великдень вдома. Зробили лазні комплекси, підготували пасочки та подарунки для захисників та інші гуманітарні вантажі. Волонтери з Терисвянської громади відправляють для військовослужбовців чергову допомогу. Три такі місії почесні будуть об'єднані в одну. Веземо насамперед подарунки від наших діточок та пасочки. Так як незабаром будуть великодні свята, веземо три банні комплекси і веземо автівки до наших хлопців, джипи і бусики. Як завжди, долучається простий нарід, це і підприємці, і прості громадяни нашого селища. По автівках, як зазвичай, це наші друзі з Чехії, теж прості хлопці, які їх передають сюди, ми їх тут ремонтуємо, фарбуємо і відправляємо до наших хлопців. Ще хотів би подякувати благодійнику з Мукачева, який дуже актуальні речі передав нам. Це літні тактичні взуття нашим хлопцям. Дуже потребують, просять це як замінне. Ми щиро вдячні від нас, від воїнів. Великодні пакунки для захисників підготували вихованці закладів освіти громади. Дітлахи вирішили подарувати частинку родинного тепла ЗСУ, які сьогодні бережуть наш спокій. Відбулася акція в закладах освіти та садочках. Це великодний кошик для солдата. Діточки зібрали цукерки, солодощі, ну то, щоб десь солдатам було приємно скуштувати в рамках великодніх свят. Тим щира вдячність батькам їхнім, ну і всім, хто долучився. Наші воїни зараз знаходяться далеко від своїх домівок, від своїх діточок, батьків, жінок. І вони тут частину любові передають якраз тими пасочками до наших хлопців. Лазні комплекси, які вдалося виготовити всього за місяць, поїдуть до трьох бригад військовослужбовців. Обладнаний такий комплекс усім необхідним для відпочинку та особистої гігієни. Опалюється лазня дровами, а на даху візка розташований бак з водою. Також один із плюсів комплексу є мобільність, адже компактні розміри дозволяють без труднощів перевозити його з позиції на позиції, сховати лазню від загарбників. Ми робили десь на протязі 2-3 неділь. Дякуючи небайдужим громадянам, вони донатили, допомагали нам коштами. Це дуже мобільні. Ми рік вже їздимо, возимо туди допомогу і бачимо, що чим ближче до бойових дій, тим треба має мобільна, щоб вона її легко передвигати, сховати нашим захисникам. 53-я, 128-ма і 8-й полк ССО. Дай Бог здоров'я монаху Пімену з Грушева, який на себе взяв дуже велику суму, передав нам. І всі ті такі дорогі речі, які там були поставлені в бані, бо там котли, третє, десяте, він то все профінансував. Щира вдячність. Терисвянська селищна рада всіляко підтримує волонтерів. За час повномасштабної війни громада доправила на фронт кілька тонн гуманітарних вантажів, більше 80 автівок підвищеної прохідності. Сьогодні ми відправляємо нашим воїнам у Збройні сили 3 лазні сауни на колесах, 2 автомобілі. Ми плануємо постійно надавати допомогу, як завжди. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх воїнів, всі Збройні сили, всіх волонтерів, всіх громадян, які допомагають нам, воїнів, які захищають нашу країну від російського агресора, побажати їм щастя, міцного здоров'я і щоб найшвидше поверталися додому з перемогою. Долучаються до допомоги і закордонні партнери. Ці всі допомоги, які ми отримаємо, ми передаємо в гарячі точки військові частини, у територіальні громади, громадські організації. Дякуючи небайдужим нашим громадянам, волонтерам, це хлопці наші волонтери з великої букви. Перед відправленням священник освятив вантажі та транспортні засоби та благословив волонтерів на легку дорогу. Так сьогодні ті військові, для яких будемо освячувати цю паску і відправляти тим нашим хлопцям, вони показують ту любов Божу, проявляють її в найбільший спосіб, адже своє життя вони зараз там кожного дня, кожної хвилини, ба навіть секунди ставлять під ризик, а немало з них його і віддає за те, щоб всі ми тут могли жити. Тому для мене це є особливий спосіб, радісно, що можемо для них, так само того Христа, через освячення цих пасок і інших страв, передати, щоб і вони там, віддаючи своє життя за нас, так само могли разом із нами розділити те свято світло Христового Воскресіння.